Сьогоднішнім ефіром розпочинаємо цикл передач, які можна охарактеризувати і назвати «Здоров'я нації. Майбутнє України». І щотижнево будемо зустрічатися в ефірі для того, щоб розповісти про життєдіяльність закладів охорони здоров'я міста Сміли. Для того, щоб наші громадяни зрозуміли і були повідомлені, як діяти в тій чи іншій ситуації, пов'язаній з охороною здоров'я. Тільки що ми отримали допомогу. Допомогу від виконавчого комітету Смілянської міської ради, яка в свою чергу отримала його від волонтерів. Отримали допомогу у вигляді аптечок медичної допомоги, медичних препаратів, дезінфікуючих засобів і перев'язувального матеріалу. Це дуже необхідно для наших пацієнтів, для жителів міста Сміла, а також для тих осіб, які вимушені були переселитися з тих місць, де йдуть військові дії. На даний час в нашому закладі, в Центрі первинної медико-санітарної допомоги, існують 7 амбулаторій. 5 амбулаторій – це дорослі, і 2 амбулаторії – дитячі. Ці амбулаторії приймають з 8 години до 18 години. В суботу вони також працюють з 8 години до 16 години. У вихідні дні, в святкові дні в нас функціонує черговий кабінет, який розташований на базі амбулаторії номер 1 за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1, кабінет номер 108. Сімейних лікарів, до терапевтів, до педіатрів може звернутися люба людина, задекларована чи не задекларована. Тим паче, що більшість населення України вже задекларована за своїм основним місцем проживання. І якщо ця людина задекларована і звернулася до наших лікарів, вони зможуть підтягнути інформацію з того місця, де вони були задекларовані. Це стосується в першу чергу щеплень, тому що календар щеплень діє по всій Україні і дітей потрібно прививати згідно календаря щеплень. І для того, щоб приділитися, коли це треба зробити, лікар заходить в МІС, медичну інформаційну систему, дивиться сроки і вакцинує пацієнта. Також само з вакцинацією від ковіду. Якщо людині потрібен сертифікат, чи треба зробити третю бустерну дозу, також цю інформацію можна витягнути з медичної інформаційної системи. Якщо людина потребує медичної допомоги, вона звертається в ту амбулаторію, яка знаходиться якнаймога ближче до її місця теперішнього перебування. Передекларовуватися не обов'язково. На жаль, фіксуються випадки захворювання на ковід. Населення нашого міста хворіє. Але для того, щоб запобігти інфікціюванню, потрібно вакцинуватися. З моменту проводження вакцинації нашим підприємством провакциновано першою дозою майже 25 тисяч осіб. Другою дозою – 24,5 тисячі осіб. Третьою дозою бустерною – майже 17 тисяч громадян. На даний час у нас є вакцина CoronaVac в достатньої кількості для того, щоб проводити первинну і вторинну вакцинацію.
На наступному тижні планується завоз Pfizer. Зараз є незначний збій по логістиці, тому що цей препарат привозять нам з Києва. Як тільки його привозять до міста Черкас, проходить розподіл, і ми на наступний день отримуємо з Черкас цю вакцину. І так в той же день ми можемо починати вакцинувати наше населення. Але ж не тільки від проти коронавірусу ми проводимо вакцинацію. Дуже актуально в період військового стану вакцинація проти правця та дифтерії. На даний час у нас достатньої кількості цієї вакцини. Ревакцинація від правця та дифтерії дорослому населенню проходить що 10 років. Якщо люди робили 10 років тому, то вони, їм потрібно повторити вакцинацію зараз. На даний час уже в цьому році зроблено понад 380 особам цю вакцинацію. В першу чергу це були військові та тероборона наша. Але ж не забуваємо про те, що весняні роботи польові починаються. І є великий ризик отримати інфікування правцем на своєму дачному чи земельному участку. Тому призиваю всіх мешканців прийти і вакцинуватися від цієї хвороби. Це можна зробити не тільки тут, де ми знаходимося, кабінет номер 13 на другому поверсі амбулаторії номер 2, а це можна зробити в кожній амбулаторії, які я повідомляв адреси перед цим. Прийти до свого сімейного лікаря, сімейний лікар поміряє тиск, поміряє температуру, якщо немає ніяких протипоказів, в той же час можна і вакцинуватися в амбулаторії в маніпуляційному кабінеті. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України, третя бустерна доза проводиться препаратом Pfizer. Але при вимаганні пацієнта, наполяганні пацієнта, можна зробити третю дозу будь-якою вакциною, яка зареєстрована на території України. На даний час у нас, я казав, тільки коронавак. Якщо бажає населення, вони можуть зробити цей вакцинний бустер. Якщо ні, трішки почекати до наступного тижня, коли у нас з'явиться Pfizer, вони прийдуть і вакцинуються. Якщо минуло півроку, вони вже йдуть і вакцинуються. З 12 років ми вакцинуємо до 18 тільки Pfizer, тому що цей препарат пройшов всі випробування і всі тести. І він виявився безпечним для дітей, тому його рекомендують по всій країні, не тільки по нашій країні, а і по майже всьому світі. Роблять Pfizer дітям з 12 років. Нагадую про те, що щепитися від коронавірусної хвороби ви можете щоденно з понеділка по п'ятницю в кабінеті номер 13 на другому поверсі в амбулаторії номер 2 за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1. Ви повинні підійти до свого сімейного лікаря, отримати допуск до вакцинації, прийти в цей кабінет і вас вакцинують. Ця маніпуляція займає майже 5 хвилин. Це зможе зберегти ваше здоров'я і життя, і здоров'я та життя ваших рідних і оточуючих.